У Нідерландах сьогодні проходить перше цього року судове засідання у справі MH17. Через коронавірус усі мають бути одягнені у захисні маски. Зняти таку маску можна лише тоді, коли займеш своє місце у судовій залі. All rise. У чорних масках та мантіях заходять судді. Головуючий суддя оголошує засідання відкритим. Далі береться перераховувати клопотання, що були задоволені під час попередніх слухань. Також суддя вважає за необхідне отримати покази експертів до початку судових слухань по суті. Часом процес починає нагадувати гру у пінг-понг між стороною обвинувачення та захистом Пулатова. Після того, як нідерландські прокурори влучно відбивають чергові вимоги адвокатів росіянина, ті у відповідь кидають нові. Зокрема, захист Пулатова порушив питання співпраці з російським концерном «Алмазантей» щодо дослідження залишків літака та звіту, підготовленого концерном минулого року. У свою чергу, головуючий суддя зазначив, що суд планує почути експертів у справі MH17, зокрема, російського концерну «Алмазантей». Також допити нідерландських, бельгійських та російських експертів мають бути завершені у квітні цього року. Покази експертів треба долучити до справи до розгляду по суті. У відповідь захист Пулатова просить допустити експерта «Алмазантей» до огляду уламків MH17, перш ніж його допитуватимуть. А ще хочуть оглянути всі фрагменти літака, що зберігаються у Нідерландах. Дуже обмежена частина уламків була використана для реконструкції лише передньої частини літака. Таким чином, картина, яку можна отримати на основі реконструкції, може бути спотворена. У свою чергу, сторона обвинувачення наголосила, що аналіз уламків, про який говорять адвокати росіянина, вже був проведений і є у матеріалах справи. Також нідерландський прокурор підкреслив, що саме на уламках, які долучили до реконструкції, можна побачити найбільше ушкоджень та слідів від зброї, тож інші уламки не відіграють такої великої ролі. Ці уламки надають найбільшу інформацію про зброю. Однак захист росіянина підкреслив, що хоче побачити усі 18 контейнерів уламків, аби зрозуміти, щодо яких саме їм може знадобитися додатковий аналіз. Сьогодні розглядаються, можна сказати, ще технічні питання, які пов'язані з допитом експертів, які пов'язані з оглядом реконструкції уламків. Щодо розгляду справи по суті, то в червні, як очікується, суд зосередить свою увагу на таких ключових питаннях, як зброя, якою було збито літак, далі місце запуску цієї ракети, і третє – це роль чотирьох підсудних. Власне, от на цьому будуть сконцентровані слухання. Слухання, по суті, мають розпочатися вже 7 червня цього року. Наступне судове засідання відбудеться у понеділок, 8 лютого.